Пане Сергію, по законопроекту ще про перехідний період. Що ви вбачаєте в цій ідеї пані Ірини Верещук доопрацювати? Що конкретно треба доопрацювати ще в тому проєкті закону? Ви мене питаєте про речі, в яких я не можу бути компетентним спікером. Я вважаю, що нам треба в даному випадку припинити риторику про військове вирішення, військово-політичне вирішення в цих ситуаціях, яка зараз є на наших кордонах. Будь-яка зайва фраза сказана навіть від представників минулої влади, вона шкодить Україні. Оскільки в військовому сенсі ми маємо демонструвати лише позицію перше а дипломатичного вирішення, друге самооборонного вирішення. Ми не можемо в жодному разі вживати таку риторику, оскільки вона провокує країну, яка є набагато сильнішою за нас, для того, щоб вчиняти ті дії, які вони давно планують. Ми маємо бути максимально стриманими в своїх заявах на сьогоднішній день. А ми стримані в своїх заявах, власне. Сьогодні президент, вітаючи розвідників, зазначив, що ми маємо вже переходити до наступальних дій. Та по-різному це рознесли на різних політичних ток-шоу. Але я перепрошую, але йдеться про службу зовнішньої розвідки, яка не є військовим підрозділом в даному сенсі. Вона є спецслужбою, яка діє за кордоном. Вона не може вчиняти військових дій за своїм статусом. Їх дії полягають в тому, щоб збирати інформацію, повідомляти центр Київ про те, що відбувається за кордоном. Пан Сергій, ну буквально ще одне, будемо вас відпускати. Сьогодні екстрено збирається Рада нацбезпеки та оборони. В принципі, деталей ще не знаємо. Чекаємо на брифінг Олексія Данілова. Екстрено збирається Кабінет міністрів. Також уряд буде вирішувати свою питання. Є от інформація, знову ж таки, щойно, що Байден сьогодні зідзвониться з партнерами в Європі, також буде говорити про Україну. Які у вас очікування, які маємо вловити зараз маркери і сигнали від пана Олексія Данілова по засіданню РНБО? Очевидно, питання все-таки скупчення військ на наших кордонах, воно буде номер один. Я можу не те, що прогнозувати, а очікувати, що мала бути реакція на Мураєва в зв'язку з тією заявою, яка зроблена британським урядом і британською розвідкою про його залученість в сценарій повалення української влади. Та з метою встановлення маріонеткового режиму, санкції на Мураєва, санкції на канал «Наш» – це те, що лежить зараз на поверхні, і це має бути реакція влади. Що стосується загалом політичного контексту, я вважаю, що ми маємо бути максимально зараз примирення в внутрішній риториці з боку опозиції. Вона має фактично прикусити собі язика, тому що будь-якими діями, які дестабілізують ситуацію в Україні, вони тільки підіграють зараз зовнішньому ворогу. Що стосується закликів про широкий круглий стіл, яким там виступає опозиція, то треба бути теж дуже тверезим і розуміти, що опозиція просто може грати дуже двояку роль зараз. Вони шукають політичний контекст, щоб виступати з заявами на свою рекламу. Тобто, от бачите, ми, опозиція, хочемо об'єднання з владою, влада має нас прийняти в свої ряди. Але в мене тоді виникає інше питання. А якщо влада не прийме в ряди свою опозицію, якщо вона не дасть всім портфелі, то щоб опозиція піде з квітами зустрічати Путіна на кордонах, чи вона буде шатати владу в Україні для того, щоб вона рухнула? Чи який в них є план, якщо влада не відгукнеться на їхній заклик, мовляв, об'єднаємося в коаліцію національного порятунку, як сьогодні на Погоджувальній раді заявляли всі кандидати в президенти, які програли вибори. Тобто, який в них випадок тоді? Вони будуть зустрічати окупанти чи як? В даному випадку вони мають просто припинити свою гонку політичної риторики і фактично гонку на те, щоб повалити владу, спровокувати дострокові вибори і просто бути єдиною з владою. Не закликати владу, щоб вони дали їм портфелі, а підтримати владу в той момент, коли ця влада є єдиним легітимним інструментом стримування зовнішньої агресії. А й не будувати на цьому політичний піар, яким вони займалися останні декілька тижнів, будучи вершниками апокаліпсису в наших реаліях. Пан Сергій, я дякую, зафіксували ваш коментар і думку. Сергій Лещенко, народний депутат 8-го скликання до нашої розмови, долучався.